Раніше, ніж минулоріч, розпочалися цього року жнива у Галицькому районі. Сьогодні тут радіють першим результатам і сподіваються на успішне завершення сільськогосподарських робіт. У районі тривають жнива. Озима пшениця уже обмолочена на площі 6102 гектари. Зібрано 7184 гектари ранніх зернових та зернобобових культур. Намолочено більше 21,5 тисячі тонн. Повністю обмолочено озимий ріпак, завершено збирання озимого ячменю на площі 630 гектарів. На завершенні обмолот озимого жита із прогнозованих 233 гектарів обмолочено 216 гектарів при урожайності 16,5 на круг. Озима пшениця обмолочена на площі 6102 гектари, що складає 57% до прогнозу. Урожайність становить 31,4 центнери з гектара. Сільськогосподарські товаровиробники вже приступили до обмолоту ярого ячменю та ярої пшениці. Про це доповідав днями на колегії райдержадміністрації заступник голови РТА Богдан Мазурик. Хотів би наголосити, що на сьогоднішній день врожайність по всіх категоріях господарств складає 30 центнерів і 0,1, що десь на 2,5 центнери менше, ніж минулого року. Однак за рахунок неінтенсивного способу ведення, так як воно в нас вийшло, цього року ми все-таки очікуємо мати вал десь на 9 тисяч тонн більше продовольчого зерна, ніж минулого року. В минулому році вал був 36,1, в цьому році очікуємо, як я вже сказав, більше. Кращих показників при обмолоті озимої пшениці досягли такі аграрні підприємства, як «Мрія Карпат», «Більшівці риба» та «Рідна земля».